Це надзвичайно. Ось таку річ спеціально шукаєш. У мене, звичайно, не такий прес, як у Белли Хадід. В минулому відео про Хейлі Бібер шукала саме такі з червоною підошвою. Навіть прям хочеться створити лук із такою шляпкою. Всім привіт! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні я знімаю друге відео для рубрики «Вдягаюсь як» і ім'я якоїсь селебріті. Сьогодні у нас Белла Хадід, тому що за неї була більшість голосів у мене в інстаграм. Я влаштовувала опитування. Тож сьогодні будемо копіювати її стиль. А в неї стиль, знаєте, непростий. Із Хейлі Бібер було набагато легше, тому що в неї, в принципі, такі речі, які можна знайти у мас-маркеті і просто їх поєднати, взяти більшого розміру, ну щось таке, і повторити її стиль. У Белли Хадід ні, бо вона зазвичай носить саме дизайнерські речі, і такого крою, такого фасону із такими принтами, які так просто не скопіюєш, бо таких речей мало є у мас-маркеті, але я буду намагатися обирати такі луки, які можна повторити, і ми з вами сьогодні будемо це робити. Хто не знає, Белла Хадід – це модель, яка є обличчям багатьох відомих світових люксових брендів. Вона завжди хотіла бути моделлю, і коли ще навчалася у школі, але вона, як сказати, не була модельною зовнішності. Вона зробила багато усіляких маніпуляцій із своїм обличчям, і своїм тілом. І з тілом саме вона займається спортом, вона дуже схуднула. І з обличчям вона одразу зробила собі ринопластику, змінила форму свого носу. Вона зробила собі лісі глазки. Хто не знає, це коли ось так ось підтягується все наверх, і брові, і розріз очей. Вона, наскільки пам'ятаю, зробила губи, але в принципі все, що вона зробила, виглядає дуже натурально, дуже гарно, і це їй допомогло досягнути її мети. Ось що значить, коли дівчина точно знає, чого вона хоче. Вона зробила, можна сказати, свою зовнішність своїми руками чи руками своїх хірургів, і зараз вона являється супер успішною моделлю. Тому сьогодні відео буде про неї, і ми починаємо. Я зайду у кроп, може тут що знайду для її луку. Я у минулому відео про Хейлі Бібер шукала саме такі з червоною підошвою, і ось вони тут, 1800 гривень. Шкода, що тоді їх не було, бо тоді лук був би набагато кращий. Дивіться минуле відео про Хейлі Бібер. Показую перший образ. Зазвичай за відео я знімаю десь 3-4 луки, бо в принципі важко зібрати, підібрати все так, щоб було ідентично. Але у кропі я знайшла 2 луки, і, мабуть, було би 3, якби тут було ще таке звичайне плаття. Майка, як сказати, просто на бретельках чорного кольору, але тут такого немає. Такий дивний магазин, тут можна знайти, наприклад, ось такі джогери камуфляжні, тут можна знайти якісь круті лофери, тут можна знайти куртку-вітровку з китайськими принтами, таку оверсайз, як у Белли Хадід, але тут немає такої простої сукні, тобто якісь складні речі є, які можна, точніше, які важко знайти, а таких простих немає. Наприклад, тут немає простого топу у рубчик, знаєте, з такими ось вирізами вкороченого. Вони є у багатьох магазинах, ну хоча б не вкороченого, хоча б як майку, хай вона йде. Тут такого немає, знайшла лише ось такий по розпродажу, і у нього ось тут принт, ви бачите, але я просто вивернула його на зворотню сторону, тобто це не його лицьова. На його зовнішня сторона, це внутрішня сторона, для того, щоб воно було, цей топ був чорний, тому показую ось так. Масивні лофери, широкі брюки. Ремінь знайшла тільки такий, в неї на фото він більш спокійний, більш такий брючний ремінь, але це кроп, тут такого немає, знайшла ось такий, і не можу його нормально застібнути ось так, тому що тут кліпса ось ця. Якось отак його буду тримати. Ви бачите, ну так, в принципі, теж дуже схоже. Сумка, я теж трохи схитрила, з одної сторони вона чорна, з одної із такими
метеликами, бабочками, метеликами, але просто я ось цією стороною показую і все на цьому. Якщо так дивитись, то в принципі схоже. Єдине, що дуже тут вибивається, це цей ремінь, але так, в принципі, норм. І мені цей лук подобається в принципі для життя. Це total black лук, все чорне, але все настільки стильно виглядає, що лук такий цікавий. Я ці брюки показувала у минулому влозі із кропу. Вони прикольні, круті. Як вам перший образ? Брюки у 36-му розмірі були, 800 гривень. І цей топ, подивіться, що воно у нього було спереді, краш. Так, він по знижці 200 гривень, МК розмір. Так, і цей ремінець 259 гривень. Він, до речі, непоганий. Хто такий шукав, за 250 гривень – це добра ціна. Дуже гарні лофери, масивні. І це керівний замінник, думала, як сказати. І він м'який. Я не знаю, видно це через камеру чи ні, але вони м'які, не такі дубові. Не будуть так натирати. Мені прямо сподобалося. І в мене був 41 розмір, але мені потрібен 40. Навіть не 39, а 40, бо укроп якось вони мало мірять так. Як вам показати, щоб QR-код був видний. Так. QR-код. Скануйте. 1300 гривень вони. Ну, за таку вартість вони чудові. Ну, прям дуже стильні, гарні. А як вам такий лук? Я не знаю, вдалося мені повністю повторити чи ні, але по кольорам точно вдалося. Камуфляжні джогери, причому я взяла їх у 38-му розмірі, не мій 36-й, а 38-й, спеціально, щоб вони були ось тут, посадка на талі. І, чесно кажучи, можна було взяти ще більшого розміру, щоб вони ще нижче сіли і були більш оверсайз. Зараз вони для мене по довжині добрі, на мій зріст 172 см, але хотілося ще б, щоб вони були ширші. Ну, круті, мені подобається. Топ, рубчик, він такий, він десь до сюди йде. Я просто його отак підгорнула і взяла звичайну футболку. Я не знайшла настільки вкорочену і просто чорну. Тут укроп усі із принтами, чорних просто немає. От просто немає, від слова зовсім. І знову я принт вивернула. Ну, це вона, ви бачите, тут бірка. Підгорнула ось тут, вивернула на іншу сторону і все на цьому. І, в принципі, по картинці воно схоже. Звичайно, так ходити, ну, вам, мабуть, буде незручно, але я так думаю, можна просто знайти таку футболку просто чорну, можна навіть подовжену і просто її обрізати. Не треба її якось підшивати, просто рівний зріз і все на цьому. І білі кеди, в неї вони високі, наскільки пам'ятаю, в мене тут вкорочені, ну, класичний варіант, інших просто немає. І ця сумка. Як вам? У мене, звичайно, не такий прес, як у Белли Хадід. Але я над цим працюю. Ця футболка була, чорна футболка була у розмірі XL, 359 гривень. І ось так у неї принт попереду. Джогери камуфляжні, 38 розмір, 1000 гривень. Я би у 36-му ні за що не брала б. 38-й чудовий, я би, може навіть і 40-й поміряла б. Топ-урубчик білий М-ка, 259 гривень. І він такий без принта. Просто білий топ. Ці білі кеди теж без всяких, я не знаю, доповнень. 39 розмір, 800 гривень, але я б 40-й поміряла. Укроп, все взуття мало мірить. Я вам сумку не показала. Вона така із тканини, одне відділення. Ось так, попереду метелики в неї, 700 гривень. Я
так думаю, ми зайдемо ще у якийсь один магазин і зберемо як мінімум один лук. Якщо мені вдасться, то два. Подивимось, хочу зайти у магазин Котон, бо дуже давно туди не заходили, а там були якісь брючки. В мене є десь один-два її луки, теж із брюками, це точно. Чи у резерв, чи у манго. У мене такі три варіанти, куди піти. Йдемо далі. Ось ця куртка. Тут не китайські принти, тут такі нашивки. Ви бачите, я взяла самий більший розмір. Десь прикріплю фотку, яку я хотіла створити лук із курткою і сукнею на бретельках чорною. У Котоні, до речі, чудові сорочки є за 1000 гривень. Ну, в Вайкікі можна дешевше знайти. Така салатова. Ви бачите всі кольори. Помаранчева чудова. І тут прям прекрасні шляпки. Мені особливо подобається така сіра, дуже щільна, тримають форму. І всього 219 гривень. Навіть прям хочеться створити лук із такою шляпкою. Але я не бачила ніякого образу у Белли Хадід. Але, можливо, потім зайдемо просто до Котону і створимо якісь луки із цією шляпою просто, із Котону. Знаєте, огляд новинок зробимо з вами. Так? Є також такий стильний графітовий бомбер джинсовий. І він коштує, зараз вам покажу, 679 гривень. Ну, виглядає прикольно. А ось вже готовий лук вам зібрали консультанти. Ну, чесно кажучи, є що показувати. Давайте зараз. Зараз я походжу, подивлюся. Ось, наприклад. Якщо нічого не знайду саме для цього відео, яке я зараз знімаю, стиль Белли Хадід, якщо для нього нічого не знайду, то вже піду в інший магазин, а ми потім з вами зайдемо сюди, я зроблю огляд новинок. Ну, ось це надзвичайно. Ось таку річ спеціально шукаєш, знаєте, для того, щоб знайти, показати 500 гривень. І вона ось так висить у Котоні. Ну, зрозуміло, просто надягаєте сюди білий топ, джинси якісь і зверху ось ці рукава. Звичайний топ чорного кольору. Тут така тканина, прям, я не знаю, ви бачите, прям форму тримає, дуже щільна. Це типа Жак Мюс, де у нього тут один гудзик, але тут перемичка, яка не розтібається, і тут ви можете зав'язати. Все продумано. Мені він прям сподобався. 700 гривень. Так, все. Я зніму огляд новинок із Котону наступним відео. Так, я нічого не знайшла у Манго, туди заходила. Зайшла знову у Резервт, всіми любимий. Буду тут щось шукати, залишився останній лук. Ну, подивимось. Я вже декілька луків перебираю, для декількох я не можу знайти речі. Коли у минулому влозі про новинки Резервт я казала, що малиновий піджак висить у кутку, я не брехала, він, бачите, висить у кутку. Подивіться той влог, щоб зрозуміти, про що я. Яка крута шкіряна сорочка із начосом. Вона такого оверсайз. Я роблю вже огляд новинок. Так, просто покажу ціну. 1400 і все на цьому. Шукаємо далі. По кольорам у мене не вийшло прям ідеальне співпадіння, але в принципі, я щось зуміла зібрати. Сорочка не такого кольору і сумка не такого, але вже якось виходила із ситуації, принаймні, щоб сам силует був схожий. Я знайшла таку сорочку і знайшла таку сумку, просто трохи інші кольори. І сподіваюсь, ви мені пробачите, бо дуже обмежений вибір як і у магазинах, так і вибір самих магазинів обмежений. Тому вже так виходимо із ситуації. Джинси, до речі, дуже гарного бежевого відтінку. Я взяла не у своєму 36-му розмірі, а у 38-му. І зараз дивлюся і думаю, що мабуть, можна було б і 40-й брати розмір. Вони були б ширші, я би їх ще нижче опустила, і було б чудово.
Бо в мене цей гудзик розстібнений, і я так підкатала. А в Белли цей гудзик застібнений, і вона так підкатала. Тому ви розумієте, що треба на розмір більше однозначно, проте джинси гарні. Потім покажу їх вартість, звертайте на них увагу. Кросівки. Біла майка, яку я теж переробила на такий вкорочений топ. Ну, іншого не було. І ось такі льняні чи віскозні. Я вже не пам'ятаю, я колись показувала їх у влогу. Там, наскільки мені пам'ять не зраджує, була віскоза. Подивимось. І ось така сумка. Сумка по силуету, в принципі, схожа, але ну, не за кольором. Тому так. Ну, в принципі, більш-менш схоже. Я вже перевділа свій топ. Показую вам ці джинси у звичайному застібнутому варіанті. Пам'ятаємо, що це 38 розмір, мені потрібен 36. Бачите, які вони широкі, але в принципі це гарна модель із надзвичайно гарним кольором. Тому звертайте на них увагу, мені вони сподобались. Напишіть обов'язково, чи вдалося мені повторити луки Белли Хадід. Також напишіть обов'язково, який лук вам сподобався більше всього. І пишіть, яку селебриті беремо наступного разу. Але вибирайте, будь ласка, не просто селебриті, яка вам подобається, якусь співачку, чи акторку, чи модель і так далі, а ту, у якої є стиль, і вона, не знаю, славиться своїми стрит-стайлами, луками, аутфітами і так далі. Тому що, наприклад, мені писали у минулому, під минулим влогом про Анджеліну Джолі, але я подивилася, в неї як такового стилю немає. Звичайно, коли вона одягається для червоної доріжки, там дуже гарні сукні і так далі, але ми повторюємо не це, ми повторюємо аутфіти. А в аутфітах у неї зазвичай просто широкі чорні брюки, широкі якісь рубашки, теж чорні зазвичай. Вона дуже полюбляє цей колір, чи якийсь сірий широкий світер, щось таке. І, в принципі, все на цьому. Тобто в неї нема прям якихось цікавих аутфітів, як, наприклад, у Хейлі Бібер. Тому, наприклад, Джесіка Альба буде краще для такого випуску, ніж Анджеліна Джолі, хоча я розумію, що Анджеліна Джолі подобається більшій кількості дівчат, ніж Альба. Тому ось так. Показую ціни. Склад цієї сорочки. 54% – це льон, 46% – це котон. Так, це такий льон, а не віскоза, 500 гривень зі знижкою. І я взяла, ви бачите, побільше розміра, щоб виглядала як верхній одяг, як верхня сорочка. Ця майка – 200 гривень розмір М, і ці джинси – 1000 гривень. Так, а сумка. Сумка в нас залишилась 1099 гривень. Вона ось така велика, одне відділення, тут на блискавці все. Кросівки, вони непоганого дизайну, але не дуже якісні. Я не впевнена, що ви зможете довго їх носити, чи вони будуть зручні. 1400 гривень, 39 розмір, по розміру все підійшло. Так, на мені сьогодні топ Zara. Я показувала його у білому кольорі у минулому влозі. Ще в мене є такий жовтий колір. Джинси Mango. Колись їх давно покупала. І вони якось одразу розтягнулись. І ви бачите, вони в мене тепер повинні були бути на талії. А вони в мене просто ось на середній вже посадці. Але так зараз модно, тому я не проти. І ось так ходжу. Так, у мене ще питали з приводу моїх батьків, котрі знаходяться у Херсонській області, що там і як там. Хто читає новини, знає, що тепер у них перебої зі світлом через Каховську ГЕС. І світло вимикали і вимикають періодично. І періодично немає просто зв'язку з ними, тому що вимикається інтернет.
по мобільному зв'язку вже не додзвонитися. Хто не в курсі, тільки можна по вайберу зробити це, по телеграму, по меседжерам якимось чином і все на цьому. Тобто, якщо немає інтернету, то і немає зв'язку. Якщо ви хочете мені допомогти, якщо вам подобаються мої влоги і ви хочете саме мені, то у вас є два варіанти. Перший варіант – це, звичайно, як я у кожному влозі кажу, донатити нашим ЗСУ. У кожному банку зараз є така графа, як зробити внесок до ЗСУ, допомогти ЗСУ і так далі. Зробіть це хоча б 20 гривень. Не треба великої суми, якщо у вас немає змоги задонатити велику суму. Ви можете зробити внесок 20, 30, 50 гривень, все на цьому. Тобто цим ви і мені допоможете, бо ви наближаєте нашу перемогу. І другий варіант – це просто перейти на наш Idol Studios. Я десь тут прикріплю посилання, чи не знаю, покажу, як виглядає акаунт, і посилання буде у описі. Це мій бренд і мого чоловіка. Просто зробити якусь покупку тої речі, яка вам сподобається. У нас зараз багато знижок. І, до речі, для моїх підписників 10% знижка, якщо ви з YouTube, просто говорите, що ви з YouTube. Ну, це знижка на нерозпродажні позиції. Самі полюбляємо те, що ми робимо. Тому, якщо хочете саме мені допомогти, просто звертайте увагу на мій бренд. Щось в такому плані. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Сподіваюсь, я знайшла схожі речі, зробила схожі луки. І до нових зустрічей. Бувайте!